Значить, приїхала до нас така машинка, Шкода Октавія 11 року. Має ноль з проблемою турбіни. Турбіна почала нас дуже жорстко вити, видавати лишні струнки. Проблеми у нас дві. Перша проблема це у нас турбіна, друга проблема у нас ГРМ. Ой, не ГРМ, перепрошую, клапан ЄГР. Клапан ЄГР не проблема. По ньому така проблема, у нас сипеться, все гарно видно. Він банально підклинює. Він має доходити до кінця, а він підклинює.